Чверть століття спільної роботи. Сьогодні представники Ради національних товариств області зустрілись із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. На порядку денному – результати співпраці та розробка планів на майбутнє. Миколаївщина стала першою областю в Україні, де депутати обласного рівня затвердили програму співпраці із Радою національних товариств. Тоді, у далекому 1994 році, вони воліли розвивати суспільство без расової дискримінації. Ксенофобія – ворог номер один. З того часу в цьому напрямку спільними зусиллями було зроблено багато. Історія міняється, а фундамент, построєний в державі, він має гораздо крепче стояти. И, соответственно, мы все-таки страна многонациональная, 133 народности. И, соответственно, мы должны делать все для того, чтобы никогда не происходили противоречия между на национальной почве. Протягом 25 років громади створювали етнічні гуртки самодіяльності. На базах шкіл відкривали класи із вивчення рідних мов, а у будинках творчості проводили концерти та кулінарні шоу, аби прибрати кордони між різними народами. Цей досвід на сьогодні унікальний. Ми шукаємо оптимальну модель існування, коли буде співпрацювати держава з національними меншинами, національними товариствами. І один з прикладів, який ми бачимо позитивний, саме є Миколаївська область. А в рамках зустрічі відзначили найефективніші форми співпраці та виділили сотні продуктивних проєктів, які реалізовувалися в області. Гості з Києва зауважили, побачене вражає. Мы под большим впечатлением. Ну и вот дальше будем сотрудничать с вашими структурами и национальными, и державными. В таком плане. Під час зустрічі голова обласної ради Вікторія Москаленко відзначила, що співпраця із національними товариствами в майбутньому буде лише поглиблюватись. Національності всі підтримують сьогодні демократичну і розвиток європейської України. І подякувати за те, що підтримують саме незалежний рух України. І в ті часи, коли було важко нам, в 2014 році, саме Рада національності Миколаївщини стала на захист незалежності і спокою в нашому місті. Представники Ради національних товариств запропонували проєкт резолюції для покращення співпраці із владою. Зокрема, в одному із пунктів прописано збільшення впливу на прийняття деяких рішень. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.